Дорогие друзья, настало время подвести итоги нашего конкурса. Итак, мы каждый день будем показывать вам и напоминать о тех людях, которые были у нас в гостях и рассказывали свои анекдоты. А вы, дорогие друзья, помогите нам, ставьте в комментариях номера наших гостей, анекдоты, которые вам понравились больше всего. А на Старый Новый год мы, конечно же, вручим приз победителю. И для вас тоже будет сюрприз. Едут муж с женой на машине, едут, и вдруг жена начинает кричать: «Вася, тормози! Вася, тормози! Вася, тормози!» Бам! Врезались в столб. Жена такая: «Вася, ну я же говорила, тормози!» «Дура, ты же за рулем!» Эффект плацебо в стоматологии – это когда тебе называют стоимость лечения, и твой мозг решает, что у тебя уже ничего не болит. С нетерпением жду зиму, чтобы поставить во дворе у себя под домом снеговика, который я летом слепил из бетона, облепить его снегом и смотреть, как маленькие паразиты ломают об него руки и ноги. Одесса, пляж. Идет старый дедушка в больших семейных трусах, и лежит такая красивая барышня, белая, все пышные груди, все-все такая идет. Он, она: «Дедушка, дедушка». Он: «Что, что, зайчик? У вас вон красная тряпочка из трусов выглядает». Он так посмотрел на нее: «Да, сейчас это тряпочка, а раньше была гроза Одессы». Сидить, значить, сусід, такий вже вихідний, він розслабився, ноги в тазику, тут вареник, тут чарочка, він сидить, і коли так в двері тун-тун-тун, і сусід прибігає з двома відрами, каже: «Куме, сусіде, ну, друг, можна два відра в тебе в криниці набрати?» Він каже: «Та бери, будь ласка, мені що жалко, два відра, бери». Він такий раз і побіг додому. Він такий: «Ну, ладно», типу, знов тун-тун-тун, знов прибігає цей чоловік, каже: «Ну, будь ласка, ще два відра, ну, ще два». Він каже: «Да бери, мені що жалко», він взяв, знов побіг. Він сидить собі за другого вареника, знов тун-тун-тун, знов прибіг цей чоловік, каже: «Ну, ще два відра». Він: «Ну, ладно, бери», але сам думає: «Ну, йолки-палки, куди ж він з тими відрами? В нього ж на подвір'ї криниця, а він все бігає з тими відрами і носить». І він тихенько за ним раз-раз-раз, бачить, він прибігає на собі на подвір'я, то відро криницю, і знов до нього біжить. Він бігом раз сів, сидить, значить. Той прибігає: «Ну, будь ласка, ще два відра». Він: «Ні, не дам». Ну, я прошу, ну два». «Та не дам, я сказав». «Ну, я, будь ласка, ну мені...» «Та в тебе ж криниці». «Та ти не повіриш», каже. Тьоща ввалилася в криницю, отако стоїть, два відра води не хватає.